Юні плавці змагались сьогодні у Палаці спорту. Турнір, який приурочили до старту плавального сезону, був відкритим, тож зібрав учасників з кількох міст області. Далі більш докладно розкаже Олена Міщенко. У нинішньому році це перші змагання з плавання в цьому басейні, більш відомому серед миколаївців як трудові резерви. До цього часу подібні турніри через технічні умови приймав Вознесенськ, команда якого тепер приїхала до обласного центру. Зараз, за словами керівництва палацу, спорту дотримано всі умови, аби плавці могли тренуватись. Мы стараемся работать в том направлении, чтобы там год-два этот бассейн был в полном порядке. То есть на данном этапе мы сделали максимум, что мы могли под открытие. И это нам позволило уже даже сейчас открыть его раньше. На вторую неделю уже работы бассейна решили провести турнир небольшой такой, ну, внутригородской. Сегодня у нас, к сожалению, такая ситуация в городе, что у нас нет в коммунальной собственности города нашего бассейна. Этот бассейн и весь дворец спорта относится к Министерству освіти, и поэтому маємо то, що маємо. И большое спасибо руководству этого дворца, это Михаилу Николаеву, всему коллективу, который здесь работают, что приложили усилия, открыли бассейн и создали по максимуму условий для занятия спортом. Якщо на доріжки басейну готові вийти зовсім юні, то в залах змагаються і дорослі. Зокрема, тут займаються студенти в рамках проекту «Студентська ліга боксу». На сегодняшний день это единственный плавательный бассейн, который работает у нас в городе. Многие ребята, когда позакрывали, это спорткомплекс «Заря» и «Водолей», попереходили, кто на бокс, кто на борьбу. Это то, что мне известно. Но желателей поплавать у нас в городе очень много. На цей турнір з'їхалось понад 50 учасників. Спробувати свої сили приїхали вознесенці та южноукраїнці. Миколаїв представляють вихованці спортшколи «Комунарівець». Тренерський склад зараз налічує 3-4 тренери-викладачі з плавання, базуються вони в цьому басейні. Через те, що басейн у нас сезонний, будемо так сказати, в місті, відсутня можливість повноцінно займатися цілий рік, тому наші плавці більш займаються підготовчим, будемо так казати, плаванням. Церемонію відкриття турніру розпочато. Учасники отримали вітання і настанови від гостей та тренерів. А далі – традиційний символічний заплив. На нього запросили найменшого 6-річного учасника змагань та найстаршого плавця. І 25 метрів запливу показали, що краще – молодість чи досвід. Змагання тривали весь день. Спочатку стартували дівчата відповідно до своїх вікових категорій. Далі відбулись старти у хлопців. І вже перші запливи виявляли лідерів. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.